11-річна Ангеліна Гах вдруге бере участь в інклюзивному показі мод. Дівчина розповідає, мріє стати танцюристкою і моделлю. Я виступала в голодному платі. Я люблю попробувати нігті, малюватись. Мама Ангеліни Ольга Гах каже, її доньку не вчили дефілювати. Вона сама її ніхто не вчить, можливо, бачила по телевізорі, сама вражена від того, як вона ходила, то вона сама так навчилась. На показ прийшли подивитися 30 пенсіонерів соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Одна із колекцій, в якій дефілювали діти – футболки від тернопільської дизайнерки Олександри Луканюк. Кольори насправді різні, так само, як і різні дітки. Сьогодні дівчатка вибирали самі кольори, бо тому що є і пастельні, є чорні футболочки, є рожеві яскраві, є бірюзові. І от, напевно, вони інтуїтивно самі вибрали для себе колір тієї чи іншої футболки. 11-річний Олексій Матяш вдруге вийшов на подіум. Його мама каже, син не боявся виступати перед людьми. Він сам дефілював, він дуже любить. Моднічать, перед зеркалом вдома крутиться. І він сам дуже йому, він би ще декілька разів ходив, міняв одежу. І я підтримую його. Якщо йому подобається, мама завжди підтримує свою дитину. Тобі подобається? Да. Любомир Самчишин прийшов на показ своєї 15-річної доньки Софії. Чоловік каже, вона цікавиться модою. Вибирає сама, що хоче діти до школи, що не хоче. Мами не трошки лахи бере. Особливістю цьогорічного показу є те, що діти виходять на подіум без супроводу дорослих, каже організаторка заходу Ольга Гордієнко. А також те, що дефілювали учасники без репетицій. Перш за все, це йде профорієнтаційне спрямування молоді з інвалідністю. Ми бачимо вже таких молодих людей, які можуть себе в ролі моделей спробувати і, можливо, навіть на тому заробляти гроші. Другий момент – це показати нашій аудиторії, що наші молоді люди, вони активні, вони хочуть показувати себе, вони можуть це робити. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.